Можливо, вона і існує, але наскільки я читала, що вона походить від тварин і передається вона до людини від тварини, наскільки я розумію, від мавп. Чув те, що це якби різновид коронавірусу, який мутував. Все, що знаю. У мене є щеплення, буду сподіватися, що мене, я думаю, що треба мити руки, зберігати санітарію, і все буде добре. Дивлячись, якщо цей вірус не буде мутувати, як, наприклад, коронавірус, то тут, може, і вакцини і не допоможуть, які нам робили. Але тут тільки час покаже. Це така хвороба, яка передається, мабуть, статевим шляхом. Тому зараз багато чуток, що хтось може був у тісному зв'язку з мавпою або з чимось таким. Я не кажу, що її немає. Я не науковець, я абсолютно не лікар. В цьому можу взагалі не шарити. Але, те, що почнеться перевалювання інформаційного поля, це, скоріш за все, факт. Рідні наші, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ставте вподобайки нашим відео. Коментуйте. Це дуже важливо для нас і для вас.